Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Яка краса! А там жасмін. Такий гарнюній-гарнюній. Жасмін. У нас сьогодні тепліше. Вже плюс 15. Вчора було плюс 10. Але я думала, що коли оці дощі були, вітер, похолодало, воно якось пух зіб'є. Ні! Я оце йду і прибираю його. Ну, що ти поробиш? А я зранку трошки вирішила прийти в наш міський парк. Щось сьогодні немає сонечка, але коли сонечко є, то тут є веселка. Ось так. Незважаючи на те, що сьогодні похмура погода, вітер, але мені подобається будь-яка погода. І вітерець пішов. Я так дивлюсь, що дощик може і буде. Я зараз зайшла в простор і дивлюсь, по 87 гривень мені потрібен такий чистіший засіб. Це український виробник і начебто непоганий такий опис іде. Але я ще подивлюсь. Я трішки інше хотіла, бо я цей засіб не знаю. Для посуду мені сподобався. А такий, як оцей крем, чистящий, універсальний. Ну, опис непоганий, так, дівчата? І так все блищить. Та, на малюнку воно завжди все блищить. Я дивлюся, дівчата, знижка дуже добра. 124 гривні. Тут літр. Колись я купувала такі гелі для душу, мені кожен сподобався, такий взимку був, неймовірно. Це коли хочеш, це теж коли хочеш, а цей такий він як підпитує кожу і за літр 124 гривні, а якщо маєте картку цього магазину, то 105. Зверніть увагу. У мене просто є, я вже набралася всього, що дурень мила, як я кажу. Але... А це щось новеньке, 79 гривень. Що це таке? 590 хтось робить? Не знаю. Не бачила. Я давно, до речі, в простор не заходила. Тому так, добре. Нічого я не купила в простор. Я так придивляюся, тому що сьогодні зранку мила там в ванній кімнаті ванну. То побачила, що ще декілька разів і закінчиться. То я так приглядаюсь, коли буде акція, знижка, щоб дешевше ж купити. А взагалі у мене є таке бажання поїхати в великий епіцентр. От, тому що в нашому так не дуже вибір. Треба йти там подивитися, тому вже якось поїдемо. Це зайшла ще в сільпо. Теж хочу подивитися сів. Я сів не купую, до побачення, не хочу. Мені він не подобається. І, до речі, рідке мило, яке я купувала, я вам показувала, українського виробника, то в епіцентрі там є і миючі засоби, еко для прибирання. То, можливо, не треба тут, Таня, крутитися, щось вигадувати. О, до речі, це теж український виробник, і зараз знижка 43 гривні, актив. Я ж не помиляюся, дівчата, бо всього ж не запам'ятаєш.
Ну так, український виробник. Актив, сода, ефект та лимон. Я зараз ще... А, ось, 38 гривень. Печиво візьму, український теж виробник. Мені подобається. 38 гривень коштує. Печиво я візьму. Смачне, дівчата. Мені добре, оце я тільки печиво і буду сьогодні купувати. Дівчата, що я бачу? Є кавун, 159 гривень такий шматочок коштує. Ну він такий, ух, великий. Бачите, як моя рука. І такий спілий, нічого собі. А це що, диня? Бо відсвічує. Так, диня 83 гривні. О, ще нема літо, а вже її що хочеш називається. Дівчата, а як вам цей? Знаєте, що це? Чай от. Хто вже куштував? Це, ви ж знаєте, що це мексиканський огірок. Я тільки ж в гуглі подивилася. Капець. Цікаво, воно смачне чи що? Мексиканський огірок. Стала в гуглі читаю. Бачите, як виглядає? Цікаво. Мексиканський огірок. Ні, у нас є своє. Нам чуже не потрібно. Так, вже прийшла додому. Зараз хочу щось перекусити. Щоб його там... Кого б його там покусати? Зроблю собі каву. І нут. Той, що я купувала. Людмилка у мене запитувала, що це таке, дівчата. Я теж не завжди про все можу знати. Зараз навіть я можу помилятися, тому що, знаєте, в голові інколи буває переполох маленький. Це як наш горох, тільки нут, турецький горох начебто. Якщо я не помиляюсь, зварений в пюре з додаванням, яке тут є. Тут що в мене? Базилік та вялені помідори. Намастила собі один шматочок. Ось так він виглядає. Щось кави мені не хочеться. Зверху можна додати огірок або зелень. А я так просто зараз перекушу. І, до речі, він дуже калорійний і бажано їсти перша половина дня або навіть просто на сніданок до кави. Ось так. Приготувала обід. Порізала вже зелень. Що в мене на обід? По-перше, суп з фрикадельками. Зараз зелень сюди додам. І буде краса. Вау-вау-вау. Я купувала зелень, там і кріп був, і петрушка, і рукава. І воно все разом. Ну нічого, думаю, що буде ж нормально. Так, все. Тут м'ясо в мене смажиться. Куряче філе. Цибулькою, болгарським перчиком та морквою. І тут відварюю молоду картоплю. Ось такий обід у нас сьогодні буде. Зараз десь одну хвилинку нехай прокипить зеленню. І дивлюсь, цю зелень я купувала майже тиждень точно є. Тому що я пам'ятаю, де я її купувала. У бабусі я йшла і там вона її продавала. Я купила руколу, кінза тут. Так. І кріп з петрушкою. Дивлюсь, вже одна рукола залишилась там десь, може. О,
знайшла ще один. Це вже хочу дорізати та салат помідорки, огірки і оця вся зелень. І щоб не забути, дістала вже цю олію. Дівчата, мені вона дуже сподобалась, як на салаті, коли все свіженьке. Та й на вінегрет, якщо робити, мені здається, теж підійде часник та базилік. Все, нехай стоїть, а помідорки, огірки я вже потім поріжу тоді, коли ми будемо обідати. Кипиш? Молодець, кипи. А картоплю молоту, знаєте, як я хотіла робити? Як робила моя бабуся, вона відварювала, а потім підсмажувала цибульку з олійкою. І коли вже картопля готова, вона на сковорідку викидала і так трішки, щоб зарум'янилось. Я так не хочу, хоча наступного разу, можливо, так і зроблю. Зараз просто вершкове масло і зелень. Зелень у мене тільки рукава. Ну нічого, нормально. Добре, що знайшла. У мене з минулого року, дівчата, сушила зелень мікрохвильовки. То зараз хочу в картоплю додати отак от, нехай трішки протушиться. І Олічка питала, як картопля. Не знаю, дівчат, зараз будемо куштувати, як молода картопля. Але хай трішки пропариться. Салатик вже порізала, картоплю поклала зараз. Подивимось, яка вона. І з м'яса взяла трішки там цибульки, болгарський перчик, моркву, м'ягенька картопля, гаряча. Зараз скуштую. Що хочу сказати? Гаряча. Гаряча, ну нічого. Ні, смачна, не водяніста, як ото кажуть. Як звичайна молода картопля. Смачна, мені сподобалась. Щойно приготувала обід, і у нас зникла електрика, то я сюди на сонячну сторону прийшла, щоб краще було видно мене. Думаю, що таке? Захожу, читаю. Так, вчора, 14 травня, було таке повідомлення, що 14 травня буде екстрене відключення електрики по всій території України. Ну, сьогодні 15-те, і я думала, вже все пройшло. Ні, і сьогодні теж, тому економимо електроенергію. Якщо є так, ви розумієте, про що я. Але коли це за графіком, ти якось плануєш. З такого часу по такий не буде електрики, і ти там займаєшся іншими справами або йдеш кудись. Ну, так невідомо, коли буде електрика. Тому, як тільки дадуть електрику, я почну монтувати це відео, і тоді я вам його покажу. Може і вчасно це буде, може пізніше, то подивимось. Це не головне. Головне, бережіть себе. Завжди так не буде, і все буде добре, тому що віра, вона має дуже велику силу, і я знаю це з власного досвіду. І бережіть себе, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.